На об'їзній дорозі Тернополя ситуація складніша. Декілька десятків одиниць великовагового транспорту стоять від вчорашнього вечора. Петриківський підйом стає нездоланим для фур. Великий транспорт навіть із ланцюгами на колесах буксує. Після кількох спроб водії вирішують не ризикувати. Ми стоїмо зі вчора десь години з 6-ї. Від Хмельницька сюди є участки, де прочищено, ну, в залежності, який район. А тут приїхали ближче Тернополя, взагалі ніхто зі вчора снігу не чистить абсолютно. Можна було все ж наладити, якось там перекрити, пускати по одній фурі. І через кажуть, там півчаса чистити, посипати. Могли б і піти, а так що, нікого немає, ніхто не дивиться там. Там би перекрили б і піднімались би, потихеньку піднімались би. Маєте, одну фуру там 10 легкових пропускали би і все. Допомогти водіям спробували рятувальники. Спеціальні машини перетягали фури через Петриківський підйом. Від ранку переправили кілька десятків великовагового транспорту. Ми беремо наші машини, у нас є дві спеціальні техніки. Зараз вона працює на Миколаївській трасі в сторону Березовиці, а друга тут машина працює. Ну і співробітники ДАІ допомагають нам, щоб перекрити рух. І самі зрозумієте, що мусимо надати машинам транспорту трошки ходу, щоб менш було, більш пробок не було. За останні дві доби дорожньо-транспортних пригод працівники ДАІ не реєстрували, лише багатометрові затори. Ситуація аналогічна на території усієї області. Навіть невеликий підйом уже стає причиною зупинки не лише фур, але й легківок. Автоінспекція всіма силами надає допомогу учасникам дорожнього руху, також і обмежує рух транспорту, максимально обмежує, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, а тим водіям, які не можуть виїхати на підйоми, надається допомога і витягуємо автомобілі, перекриваємо рух максимально, щоб не було скупчення транспорту великого. У Тернополі ситуація трохи краща. Усі зусилля та спецтехніку спрямували на ті дороги, якими їздить громадський транспорт. Сьогодні залишаються нерозчищеними провулки та деякі міждворові проїзди. На нашу думку, те, що зараз є, не є відмінно, тому що багато вулиць не почищено, є проблеми, але ми бачимо, що було в пресі, в Рівному, інших містах, що зупинка громадського транспорту, люди не могли добратися до магазинів. Тобто ця проблема є вся по Україні. Єдине – це місто Київ, де не було проблем, але там лиють рідкими реагентами, які моментально знищують сніг і виходить вода буквально з сніга. Ми такого не можемо, це дуже добре. Ми такого собі не можемо зробити, тому на даний час ми обходимося своїми силами. Наскільки часу вистачить своїх сил, залежатиме від інтенсивності снігопаду, переконаний керівник приватного підприємства «Східний масив». Прибиральники цього ЖЕКу працюють у посиленому режимі, а техніка очищає вулиці Східного масиву та центру вже по третьому колу. У зв'язку з інтенсивними снігопадами погода не дозволяє нормально очищати. Там, де очистили, практично його через 2 години, його вже не видно, тобто приходиться ще раз йти очищати. Запас в нас піску є 7 метрів кубічних, нам його вистачає, скажімо, десь на тиждень часу. Сіль, чиста сіль ми посипаємо після, коли буде зупинено, скажімо, снігопад. Тим часом, аби не стати жертвою заторів, дехто із тернополян придумав альтернативний спосіб проїзду на велосипеді. Вигідний транспорт. Бензину не треба. Якщо цей під паху взяв, переніс. Люкс.